Благодійний великодній ярмарок, пасочки, пиріжечки для вас напекли волонтери громадської організації «Сталеві мурахи-центр». Щорічно вони готують смачну здобу, щоб зібрати кошти для наших воїнів. В цьому році теж не сидять, склавши руки. Будуть збирати на РЕБ-обладнання для штурмової бригади. Потрібна сума 80 тисяч гривень. Тож пекарки-волонтерки чекають о 10 ранку 3 травня в п'ятницю на бульварі Бобринського. Також можна долучитися, придбавши віртуальну пасочку. Потім реальною здобою пригостять дідусів і бабусь, які цього потребують. Карта для збору на ваших екранах. Тож не пропустіть. Великодній продаж пасок.